Виходимо. Ні, це не правда. О, ну. Ми не взяли шалом. Всім привіт. Всім добрий день. У нас дощ. Їдь, Гриша, їдь. Вже скоро ворота відчиняють. Ми будемо пізніше. Так, почався сезон дощів. Офіційно. Так, ось. Третій день підряд у нас тут дощі. Трохи затихає. Але мокро вже три дні. Вау, як ти вмієш. Води в гароні он скільки. З гір тече, з Піренеїв. Більше, ніж зазвичай. На весь павільйон всього 5 велосипедів. Один з них Гришин. Григорія, тому що зазвичай набагато більше, але сьогодні дощова погода. Не всі взяли велики, їдуть автомобілями зазвичай. Таку погоду, але не ми. Ми спортсмени. Побут потроху облаштовується. Діти в школах. Але в мене є нагальна справа. Зараз я піду пішки на вокзал. З двох питань. Приблизно 1,5 кілометри, десь так. Може трохи більше. Так, отже, чому я йду на вокзал? Мені потрібен квиток на 5 вечора, на 17-ту, до Мюре. Справа в тому, що у Миколая сьогодні реюніон для батьків, збори. Там, де будуть дуже важливі речі озвучувати про те, як буде складатись цей останній в коледжі учбовий рік. Яка програма, як вони будуть складати екзамени. І в січні в нього має бути обов'язкова практика. Ми поняття не маємо, що це таке. Минулому році це пройшло повз нас. Ніхто не наполягав, знову ж таки. І якщо було на початку року якесь зібрання, ми його пропустили. В тому числі тому, що працювали. І якось, знову ж таки, були налаштовані залишатися ще на рік, тому якось на цьому не наполягали, не вивчали це питання. В цьому році нам не вдасться відмахнутись. Тож треба по максимуму, знову ж таки, познайомитись з вчителями, з процесом учбовим, щоб докласти зусиль до кінця року. Все, що в наших силах. Отже, мені Іван буде їхати з Тулузи. Він до 5-ї працює, але думаю, доведеться хоча б хвилин на 10, можливо, раніше вийти, щоб проскочити затори і встигнути до Мюре. Бо вранці, коли година пік, він від коледжу їхав годину до своєї роботи. А це він тоді сильно запізниться, бо нам на 17:30. А я, в свою чергу, до Мюре їхатиму потягом всього якихось там 12 хвилин. І ще, до речі, я таким чином з'ясувала, що від вокзалу Мюре до коледжу Миколаївного всього 2 кілометри, а не 3, не більше 3, як я казала. Всього 2 кілометри, але це все одно мене
хвилин 20 забере. Миколай нас вже там почекає. До п'ятої вчитиметься і потім чекатиме. Також спробую тут, а не в Тулузі, віддати анкети на Солідаріу, на програму з безкоштовними квитками на потяг по Окситанії, щоб нам знову надали таку пільгу на півроку на всіх сімох людей, дітей. На ті 20 поїздок, про які я розповідала раніше. Не знаю, чи в мене заберуть тут, тому що минулого разу ми подавалися саме на вокзалі в Тулузі, в центральному відділенні. Будинок продається вже давно. Це трохи незвично, в Карбоні дуже швидко продаються будинки, а цей вже з півроку, мабуть, точно оголошення. Повісили ще одне. Мабуть, власник вирішив від себе ще продавати, бо це агенція. Написано, що продається будинок і земля. Ось. Я думаю, що вони доволі дорого хочуть продати. Те, що хочуть, в принципі, продають все згідно цін, які зараз є тут. Але так як земля коштує дуже дорого у Франції, тож я думаю, приблизно 15 тисяч євро хочуть за одну сотку за 100 метрів квадратних. Тому і загальна ціна, я думаю, велика. Тут поряд є будинок, на який я часто, проїжджаючи, заглядалася. Його час від часу тут хтось щось прибирав, але не останні 2 роки. Як все поросло. Було б цікаво там зайти та пороздивлятись. Я точно ніхто не живе. Територія теж доволі немаленька. Але будинок, на жаль, пустий стоїть. Цей сарай теж до нього відноситься. Тут на паркінгу, як завжди, аншлаг. Люди в понеділок поїхали на роботу. Потягом машини залишили. Так, білет я взяла, а ось анкети залишити мені не вдалося. Сказав, тільки в Тулузі на вокзалі це можна зробити. Все, значить, потяг у мене рівно о 5. Це означає, що о 4 мені треба забрати Лію і Григорія швиденько, доправити їх додому на велику, приїхати до вокзалу, залишити тут велик мені треба буде. Ось такі плани, детально. Але є час зараз домашні справи поробити. Ось який будиночок тут продається. Маленький таунхаус неподалік нашого дому. Там і внутрішнього двору немає. Думаю, що десь, можливо, 30, максимум 40 квадратних метрів, це враховуючи 2 поверхи. Цікаво, що вони, за які гроші вони хочуть продати. Але, звичайно, нам не підійде такий розмір.
не підійшов би. Так, пакет. Здається, це доставка, про яку мене Іван попереджав. Тут має бути одяг для дітей спортивний і кросівки. Він собі замовив на Sport Direct. До речі, вже колись вам казала про цей ресурс, там, де з дисконтом можна речі купувати. Курки ховаються від дощу. Покажу зараз, мабуть, що там. Запитаюсь, чи можна розпаковку зробити. І тоді покажу вам, що тут Іван замовляв, бо я навіть не дивилась. Він мені тільки кольори показував. Насправді штанці. Спортивні штанці для хлопців, бо це в нас витратний матеріал. Ще й ростуть дуже швидко. Подивимось, що тут у нас є. Та-дам! Трубка трохи постраждала. Думаю, що на кросівки не вплинуло. Ось він чорненький. Asics. Іван собі купив. Розмір величезний. Але тому що менший розмір йому по ширині не проходить. Нога незручно, тому широка нога. Доводиться трохи більше на розмір купувати, щоб було зручно. Так, тут у нас, розпакую зараз, окуляри. Не знаю, за скільки, написано 20 євро, але точно зі знижкою має бути. Для велосипедистів наших, я думаю, Миколая є, тож я думаю, це для Семена і Петра. Так, далі. Ось такі штанці. Ціна була 29,99 на 13 років. Так, це, мабуть, Семена. За 15 євро. Купив. Не знаю, треба було все ж таки брати вже на 14. Нехай, думаю, буде якраз. Вирости не встигне з них, так зносить Семен. Далі тут, мабуть, це Миколаю. Розмір чоловічий S. 46 коштувало. Не знаю, яка знижка була. Але я чогось так запам'ятала, що Іван сказав по 15 євро. Ці штанці всі коштували. Це Миколаю. Ось такі вони доволі теплі. Краса. На осінь чудово. 9-10 років це, звичайно, Григорію. Ось такі штанці. І ще Армор. Це Петру. Так, на 11-12 років. Ось такі замовлення і придбання хлопцям. Лії цього разу нічого. Лії нічого, тому що ми ж її придбали в Україні, там костюмчик, і в неї з одягом все гаразд поки що. Нічого не було потрібного такого терміново купувати, але в нас буде питання ще по зимових куртках. Ну, так, умовно зимових. Тут насправді зима дощова, морозів немає, тому не надто тепло, але все одно треба куртки Семену і Григорію. Ось будемо шукати, теж, скоріше за все, на цьому сайті зі знижками. Взагалі це дуже зручно, те, що діти ходять в спортивних штанах в школу, тому що ось, наприклад, навіть зараз, коли дощик накрапав і треба їхати велосипедом в джинсах або там в інших штанях класичних, це було просто знущанням якимсь катуванням. А так штанці обсохли, в них зручно, вони тягнуться і так далі. І щодо спортивної форми не заморочуєшся, тому що на фізкультуру
на спорт, вони йдуть в тому одязі, в якому є. Єдине, ось, наприклад, коли в Григорія там передбачається, що вони будуть на вулиці в регбі грати, причому погода їм може і не заважати, грязюка там, ну, там немає такого багна на майданчику, там травичка росте, але все одно... Для того, щоб комфортніше потім продовжити навчання, то окремо пишуть, що буде гра в регбі, тому хай візьмуть діти по можливості змінний одяг. Ще Григорій бере, штанці зазвичай переодягає тільки, хоча я йому даю там і футболку, і все це. Я даю, він бере сам, самостійні достатні діти. Тож таке, для мене це прям супер. Полегшення, супервихід, що діти ось так можуть в спортивному одязі ходити, і це не заборонено в школі. Це не те, що не заборонено, всі так ходять, причому в шортах ходять, і навіть зараз в школу йдуть, ось уже вересень закінчується, і навіть дощова погода нікого не зупиняє. Одягаються всі так, як зручно. Немає ніяких, ну, зручно, або там зі своїми уявленнями про красу, всі по-різному можуть виглядати, і нікого це не напрягає, ніхто там зауважень не робить з цього приводу. Це клас, так. Виникла ідея для відео. Тут буквально в кількох метрах, кількох десятків метрів у нас є казкове місце. Вирішила показати вам його, і, скоріше за все, ви вже бачили це відео попереднє. Трохи покращити настрій, показати щось, що поряд, але ви ще тут не були зі мною. Курка, одне яйце, вчора ввечері два було, винесла їм їсти, води налила. Погуляють трохи. Ю-ху! Я вперше за довгий час буду їхати великом. Перед цим вийшла, перед тим, як курей годувати, накачала колесо. Сподіваюся, що воно все ж таки не діряло і не спустило. Тоді я зможу проїхатися, це значно прискорить всі мої завдання. Мені треба забрати зараз Лію з Гришею. Вже без 10:15, а о 5 в мене потяг, як ви пам'ятаєте. Оп. Тобто ще до вокзалу доїхати треба. Так, наче все окей. З колесом все гаразд. Їду. Лі, ти рада, що будеш на велику? Ну, сідай тоді. Лія, ку-ку. Ку-ку. Давно не було твого ку-ку. У нас на каналі, так, Лі? Гриша сказав, ну нарешті ти, мама, великом їдеш. У нас тут мікрозатор. На вулиці попаркувались, ще й вантажівки їздять по нашій вуличці. Їхати, мені захотілося додому. Добре, давай додому. Іди додому, мені треба підкачати колесо. Переднє гарно, це наче намагалась теж підкачати, а заднє чогось просідає. Не спустило, але на всякий випадок. Зараз Григорій мені скине ключика. Від сарайчику, де стоїть насос. Ціла схема. Можеш йти? Григорій же вдома. Давай. Дякую, дуже дякую. Іди. Мені треба насос взяти в сарайчику. Так, він там, як завжди. Моєю рукою тільки важко. Велик мій. Так, і насос теж. І велик, і насос.
Супер, що ти вже приїхав. Тобі на один урок менше було, так? Але, здається, відмінили, мабуть, бо в розкладі було. У Григорія зачіска нова. Трошки отак вбіг, поверну. Всім, хто вболівав за нову зачіску, тато вчора це зробив нарешті. Що сказали однокласники? Просто помітили, що вони... я підстригся і казали... Нарешті ти підстригся. Всі цього моменту чекали. Побігла без 23 хвилин п'ята. Їхати мені десь 10 хвилин. Я все встигаю. Дітки молодці, розберуться, розважатимуться. І зараз вже Семен приїде о 5-й, тож їх вже буде 4. Так, все, велосипед залишаю. Люди тут ось і мопеди, і мотоцикли залишають. Мій потяг запізнюється на 5 хвилин. Це погано, у мене все розраховано. Запізнився потяг. Хоча з відправленням, мабуть, так і буде десь плюс 5 хвилин. Так, ну що, кілометр 800 метрів, мені треба йти пішки. Пише, що буду йти 25 хвилин, сподіваюся раніше прийти, бо так, якщо 25 хвилин, то я запізнюсь на 10 хвилин. А Іван стоїть десь в пробці, йому навігатор пише, що він прибуде о 5:44, тобто взагалі на 15 хвилин запізниться. Такі справи. Чудово, я ще і по такій алеї прогуляюсь. Так. Якщо трохи пробігтись, можна навіть і не запізнитись. Треба дуже постаратись. Спорт – наша сила. На фінішній прямій 4 хвилини.
мене залишається. Фух. Є шанс, що не спізнюсь. Дослідним шляхом доведено, що від вокзалу до коледжу можна дійти більш-менш спокійно за 20 хвилин. А за півгодини так взагалі вільним кроком. Це ось той ліцей, від якого відправляються автобуси, яким користується Миколай, а коледж далі. Якраз закінчується зараз. Навчання закінчується. Ліцеї. Все класно, і я начебто встигла, але ж от в такому вигляді зараз мене вперше побачать батьки і вчителі. Аж я дуже поспішала. Ще й сонечко припікає. Хоча, можливо, якщо б йшов дощ, було б гірше. Була б гірша ситуація. Він тільки в морози. Він виїхав набагато. Він вийшов з роботи на 15 хвилин раніше і досі не може доїхати за тором. Столи для пінг-понгу, так? Грають діти? Вони але вони самі з собою приносять. Багато. Скільки у вас класів? Отже, друзі, якщо коротко, що ж ми такого почули в коледжі, про що нам хотіли повідомити всім батькам? Так, насправді, всі, більшість батьків ось так сиділи, тому що нічого радісного або легкого не передбачається. Ну, основне це зорієнтували по строках, по датах, коли будуть проходити екзамени. Екзамени це як 9 клас, ну, випускний клас середньої школи, французька мова, історія, математика і наука. Ось такі, science. Такі предмети, які здають наприкінці року. Перші півроку потрібно провести орієнтацію, тобто треба визначитись, куди далі йде дитина, що, яке рішення приймають, які ліцеї розглядають, адже є дженералі, є професіонель, те, що я вам розповідала вже багато разів. Дженераль – це більш підготовка академічна, наукова, там, де діти 100% часу приділяють саме вивченню різних наук, того, що вони планують далі вивчати в університеті. А в професіонель 50% часу діти навчаються академічним теж наукам, і 50% часу це професійним вже яким професії, яку вони обрали, вони вчать. Тобто, відповідно, 50% менше приділяють уваги саме підготовці подальшого вступу в університет, саме тому розглядають ось такі, ось така відмінність, скажімо так, в тих ліцеях. В дженераль, як правило, важко потрапити. І тут нас саме в цьому мюре підготовлювали, намагались підготувати батьків до того, щоб ретельніше обирали ліцеї, адже
показали цифру 1400 з чимось учнів в минулому році, як ми зрозуміли, не вступили туди, куди вони обрали. Тобто, і основна проблема в тому, що не всім вистачає місця, відповідно, так, і ось... Такий конкурс відбувається, як наче і в університетах також. Тут це вже треба робити, визначатись, і екзамени впливають на те, як саме і де саме ти продовжиш свої навчання. На відміну від українських шкіл, де в нас дитина може з 1 по 11 і скоро вже по 12 клас навчатись в одному місці за бажанням, не потрібно ось це в 9 класі, тебе ніхто за межі школи, скажімо так, фігурально так не виставляє. Тут в будь-якому разі всі закінчують коледж, і потім, де ти будеш далі навчатись, дуже впливає на тебе. Тут ще треба розуміти, що в Мюре є тільки два ліцеї, в Карбоні немає ліцея. В Мюре два ліцеї, і відповідно батьки, сім'ї, які мешкають в Мюре, були б не проти, щоб їх 15-річні, 16-річні діти мешкали поряд них і ходили далі от в старшій школі в цьому ж місці. А для них це стає такою проблемою серйозною. І показали нам також, що ось сусідній цей ліцей Арагон, і ще є ліцей імені Шарля де Голля. Так от, тут був прохідний бал. У 23-му році було 58 місць. У мене питання, чому так мало місць? Такий величезний ліцей. Чому вони так мало абітурієнтів набирають? Менше тим. 58 місць, а бажаючих заявок було 431 заявка. Відповідно, ну, взяли вони 58, а інші там 350... Плюс студентів не потрапили. І ось вони цими зборами більшість часу вони приділили саме важливості правильно визначати пріоритети, розраховувати свої сили, знання своїх дітей, ретельніше готуватись. Хоча тут вже, я так розумію, останній рік там вже не до підготовки особливо. Тобто, якщо не було особливих успіхів, то за цей час дуже важко щось надолужити, тим більше, що я сказала, що до нового року буквально треба визначитися вже три ліцеї обрати в цьому регіоні, або, ну, можна, звичайно, якісь, мабуть, далекі регіони обирати, але ось, ну, в цьому регіоні, в межах регіону визначитися і подати ці дані. Більше того, треба пройти практику на підставі ось своїх вподобань і того, як ти себе бачиш, я так розумію. Треба підшукувати місце, де тебе візьмуть попрактикуватись. Я маю на увазі дитину, учня, ученицю. І вже друга половина року присвячується саме підготовці і складанню іспитів під ті ліцеї, які ти обрав або обрала. Ось так. Все складно, що стосується долі Миколая і те, як буде далі все складатися. Теж сказати, що дуже я за це переймаюсь, переживаю. Нічого не сказати. Взагалі, я затягую вже це відео. Будемо ще окремо про це говорити протягом року, так точно. Переживання ці нікуди не подінуться. А всі ці хвилювання залишаться. Але все одно вище голови ми не стрибнемо. Я собі кажу, що в будь-якому разі це школа життя, це велика можливість для нього тут опинитися, навчатися іншої мови, жити в іншій культурі, набиратись досвіду. І я не знаю, як складалося б зараз ось це його... Це його 9 клас в Україні, в українській школі, але ми тут зараз і треба від цього відштовхуватись. Йому дуже складно, звичайно, тому що він, я не уявляю, як він скласть французьку мову на рівні з французами та ще й отримає гарну оцінку, плюс історія Франції, все це тут для носіїв мови, це страшне випробовування, тут я знаю, що... Діти там і свідомість втрачають на тих екзаменах, і взагалі все це такий дуже складний процес. І не дарма вони втрачають свідомість, якщо їм дуже конче необхідно потрапити в певний ліцей і знають, що там такий високий конкурс.
Діти, уявіть собі, там в своєму 9 класі мають визначатися, їх доля визначається на рівні абітурієнтів, на рівні студентів, тому що, як я вам вже сказала, що дженераль-ліцей, він як майже квиток далі до вищої, безкоштовної у Франції освіти в виші. А якщо не потрапляєш в дженераль, ти, звичайно, не втрачаєш свій шанс навчатися далі і в здобувати вищу освіту, але твій шлях буде трохи тернистішим. З іншої сторони, в тебе буде час зрозуміти, що ти хочеш, що ти обираєш, знайти в собі волю до навчання і так далі. Тобто я ні в якому разі не засмучуюсь і не переймаюсь через це. Мені більше, я хотіла б, щоб Миколай свій потенціал використав наповну, наскільки це можливо. І ось низький поки що рівень знання французької мови, скажімо так, не низький аж настільки, але низький для того, щоб гарно скласти екзамени, щоб це не було для нього аж такою перешкодою. Про це думки. Все, затягнула все одно. Це варто окремого відео, мабуть. Пишіть, можливо, у вас залишились запитання, можливо, щось я не договорила. Будемо окремо записувати відео, вже більш такі профільні. Все ж таки, це був влог, я вам показала, як пройшов день, понеділок. Тиждень триває, тож зустрінемося вже в наступному відео. Не забувайте поставити вподобайки, перевірте, чи ви підписані. Нагадую про збір, про благодійну лотерею, яка триває, про чайний сервіс, який я наприкінці тижня вже буду розігрувати. Визначатимемося з переможцями. Під цим відео є реквізити, будь ласка, квиточок 100 гривень, або скільки ви сьогодні готові задонатити. Невеликими кроками будемо допомагати нашому війську, бо це потрібно робити на регулярній основі. Тож не забувайте, будь ласка, про це. Дякую вам, спокійного всім дня, наскільки це можливо. Побачимось в наступних відео. Бувайте!